Вчора в день ворог двічі вдарив з ураганів по Зеленодольській громаді Криворізького району. У Зеленодольську загинув 9-річний хлопчик та ще 10 людей постраждали. Всіх доправили до лікарні, двом пацієнтам надали медичну допомогу. Зараз вони лікуються вдома, решта людей у шпиталах. У Зеленодольську пошкоджені 8 багатоповерхівок, магазини, 2 ліцея, дитячий садок, ЦНАП, адмінбудівля, одна установа та автомобіль. Рятувальники виявили касетний бойовий елемент, його вже знищили. Вдарив агресор і по Великій Костромці. Від обстрілів були пошкоджені 2 приватні будинки. У Снельниковському районі вчора було виявлено ворожий безпілотник «Орлан-10». Сьогодні вночі російські війська гатили по Нікопольському району, цілили по мирним мешканцям зградів та важкої артилерії. У Нікополі від обстрілів зайнялася пожежа у житловому будинку. Вогонь ліквідували 7 рятувальників та 1 пожежно-рятувальна машина. Внаслідок у місті понівечено 5 житлових будинків та кілька господарських споруд. Обірвана лінія електропередач. На щастя, люди не постраждали. У Марганці від ворожих атак понівечені склади та 2 вантажівки одного з місцевих заводів. Також пошкоджено 1 житловий будинок. Загиблих та постраждалих немає.